добу на Запоріжжі зареєстровано 737 нових хворих, 35 пацієнтів померли, натомість знову одужали більше, ніж заразились – 884. Відсьогодні в області за парти повернулися учні початкових класів. Старшокласники долучитись до очного навчання зможуть при 100% вакцинації персоналу навчального закладу. Діти перших-четвертих класів повинні піти на очне навчання. Таке рішення обговорювалось на засіданні комісії ТБНС у п'ятницю регіональної. Керівники навчальних закладів наразі самі орієнтуються по кількості захворівших і приймають відповідне рішення. Навчальні заклади у більшості свої готові до нормальної роботи, оскільки майже 100% працівників вже вакцинувалися. Зараз обмірковується питання повернення очного навчання для старшокласників. В Україні за добу 10802 нових хворих, понад 11000 подолали недугу, 442 померли. У Міністерстві охорони здоров'я зазначили, епідситуація у державі стабілізується. Зокрема, за останній тиждень кількість госпіталізацій та хворих значно зменшилась. В Україні також ми спостерігаємо 6% зменшення випадків коронавірусної хвороби за цей тиждень, порівняно з минулим. За останній тиждень кількість госпіталізацій до ковідних лікарень також зменшилась на 13%. Вперше за останні 3 місяці середньодобова кількість виписок з ковідних лікарень переважає над кількістю госпіталізованих. До лікарень госпіталізують в середньому на 7% менше пацієнтів, ніж виписують. У Латвії почали діяти нові карантинні обмеження після жорсткого локдауну. Серед змін – скасування комендантської години, відновлення очного навчання у школах, розширення можливостей отримання послуг та проведення заходів у зеленому режимі. А уряд Ізраїлю дозволив вакцинацію дітей віком від 5 до 11 років. Робити щеплення планують препаратом компанії Pfizer. Його ефективність – 90% для цієї вікової групи. У світі з початку пандемії захворіли понад 254 мільйони людей, 5 мільйонів 116 тисяч померли, близько 229,5 мільйонів одужали.